Водоканал заборгував за електроенергію перед обленерго більше 120 мільйонів гривень, в тому числі і боргів минулих років. Згідно з постановою Кабміну, половину цього боргу може погасити держава, а другу половину можна реструктуризувати, розділивши рівними долями на 5 років. Для цього треба підписати відповідну угоду з обленерго. Кінцевий термін цього підписання спливає у середу, 6 грудня. Але депутати Чернівецької міської ради вже вкотре не надають дозволу водоканалу на підписання такої угоди. Для скликання позачергової сесії з цього питання було зібрано погоджувальну раду. В разі підписання договору на реструктуризацію борг комунального підприємства «Чернівці-водоканал» за електроенергію, який накопичився з 1999 року по 2016 рік перед обленерго, можна розділити на 60 місяців, виплачуючи його рівними частинами – 1 мільйон 200 тисяч гривень. У нас з обленерго це є заборгованість, це є фактично спожита електроенергія і пеня, штрафи на те, що нараховуються за те, що не були сплачені до цього часу та ті суми. Якщо ще взяти… От що з тією сумою? Ну, якщо договор підписується, то ця пеня і сума знімається, це 40 з чим-то мільйонів враховане. А якщо вона ні, от тоді страшно щось подумати. За словами Олексія Каспрука, в разі відключення водоканалу електроенергію будуть подавати нижче норми. Відповідно, вода в оселях чернівчан буде зранку та ввечері з обмеженим тиском. Якщо ж договір на реструктуризацію боргу не підпишуть, то це загрожує водоканалу зупинкою підприємства, банкрутством та зміною форми власності з комунальної на приватну. Після затвердження рішення сесією є 10 днів на реєстрацію цього договору, так, Олександр Михайлович? Це означає, що це… Фактично, якщо робити все по-людськи і по-нормальному, це треба прийняти до 7 числа. Враховуючи, що ще обленерго має підписати цей договір, що його треба відвести в Київ, зареєструвати в реєстрі і 10 днів на це все дається. Тому я пропоную в понеділок, на другу годину зібрати сесію. Якщо немає бажання працювати, давайте тільки по одному цьому питанню. Більшість депутатів та члени Ради не підтримали таку пропозицію. Лілія Луленко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».